На Волинь їде президент України Володимир Зеленський. Про це пише сайт волинських новин «Конкурент», посилаючись на два непов'язані між собою джерела. За їхньою інформацією, глава держави має взяти участь у виїзному засіданні Ради національної безпеки та оборони, що відбудеться в Луцьку 14 листопада. Зокрема, повідомляється, обговорюватимуть безпеку українських кордонів. Щоправда, офіційного повідомлення про приїзд Зеленського на Волинь ще не було.